Різнопланове Дніпропетровськ або 500 незвичайних знімків його пейзажів та пам'яток. Саме стільки фотографій надійшло на конкурс «Це моє місто», яке організувало місцеве антикафе. Цієї неділі відкриється виставка найкращих з надісланих світлин. А поки що ми вирішили дізнатися, які місця більш за все радують око дніпропетровців. «126 фотографів, аматори та професіонали з усієї області протягом 2 місяців змагалися за головний приз – можливість пройти спецкурс в одній з провідних фотошкіл Дніпропетровська. Решті учасників в якості призів подарують квитки до театрів, а також різні сертифікати для активного відпочинку. Та головна мета конкурсу, запевняють організатори, не у відзнаках для майстрів. «Хочеться напомнити жителям города, показать гостям города наш Днепропетровск. И вот читая отзывы с прошлой выставки, то многие люди пишут, что вы открыли для меня город совершенно с другой стороны, потому что мы делаем акцент на нових фотографіях з другого ракурсу». Фотографи представили світлину у 4 номінаціях – пам'ятки міста й області, активний і культурний відпочинок, а також архівні фото. Уподобання фотографів і перехожих збігаються. Серед найкращих місць усі називають набережну Дніпра, Монастирський острів, старі кодаки, театри і парки. А у виборі між старими будівлями та зразками нової архітектури сперечаються. «Тут у нас і старинне красиве здання, і зберігалися. К сожалению, якщо б їх немножко за ними следили. Вот. И новые, очень красивые. Сейчас повышенная этажность у многих домов есть. Тоже красивые. Мо-Сити, Пассаж, Каскад Плаза. На фоне старых сооружений они выделяются. Новые, конечно, тоже по-своему очень яркие, красивые. Но и старые не промах. А там очень красивые здания, но именно жилые дома. Они просто, ну, входишь и... О, красота. Сам дом смотришь и думаешь, ну это ж просто прелесть, а так посмотришь, ну не очень, большие коробки. Памятник славы красивый, что еще, парк Чкалова нравится, зимой нравился в основном, банк, Приватбанк нравится. Ну, Приватбанк нравится было, ну что еще? Все, вот это все мое родное, все мое красивое. Окрім того, городяни запевнили, Дніпропетровськ може, окрім пам'яток, похизуватися своїми мальовничими краєвидами, з чим і ми були згодні. Журналісти 9 каналу вже близько 20 років мають змогу спостерігати, як змінюється обличчя Дніпропетровська зі свого даху. Саме тому для нас цей пейзаж найкращий у місті. При любой погоде. Резкий, резкий. Детка, это Днепр. Побачити рідне місто з іншого ракурсу запрошують 6 лютого до Палацу студентів. Виставка працюватиме на 1-му поверсі з 12-ї години. Анастасія Фесюра, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.